Інтернет, афери, сучасний вірус. Потерпають маси, антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Коли на сайті знайомств вам напише депутат. Я зараз по ділам Європи, але дуже хочу тебе побачити. Приглашаю в Париж на вікенд. Нічого себе. І одразу подарує машину. Смотри, я вибрав найкраще. Тебе її вже подогнали під дом. Під дом? Подогнали сюди по адресу? Смотри, бачиш, тут твоя машинка. Наостанок можна отримати ще один сюрприз. Дурно, не включай. Я нічого не розумію. Уходіть, забирайте, мені нічого не треба, тоді ніякі. Є. Зовсім неочікуваний. Я тобі сказав, і все. Та якщо його креатив пре через край. Ко мені просто вперше приходить з сідушкою для унітазу. И навіть на голову не налазить. Мой размер, мне кажется. Да, размер очень подходит. Размер очень подходит. Зустріч с креативщиком може закінчитись щукою. Что происходит? Сашка, закладаємось. Я завжди можу вгадати, в якій руці у тебе, ну, наприклад, монетка. А ладно. Та запросто, давай, давай спробуємо. Бери. Угу. Зачекай. Я відвертаю, склади в будь-яку руку. Піднімай цю руку наверх, а іншу руку опускай вниз. Добре. Є? Так. Так, тепер уяви ту монетку, яка в тебе в руці. Сфокусуйся на ній. Яка вона гладенька, яка вона металева, а яка приємна на дотик, там, я не знаю. Якого номіналу? Як приємно там лоскочу тобі долоньку. Скільки ти можеш на неї чого купити? Ну, наприклад, морозива, цукерок, борщу, сала. Уявив? Так. Тепер клади обидві руки на барну стійку. Угу. Ці. Насправді дуже просто. Вгадати реально дуже просто. Але не просто вгадати, як на наступному побаченні мені подарують одразу машину. І як мені за це потім прилетить. Якщо на сайті знайомств вам напише депутат. Я зараз по ділам Європи, але дуже хочу тебе побачити. Приглашаю в Париж на вікенд. Нічого себе. І одразу подарує машину. Смотри, я вибрав найкраще. Ее уже подогнали под дом. Под дом? Подогнали сюда по адресу? Смотри, видишь, тут твоя машинка. Наостанок можно отримати еще один сюрприз. Дурно, не включай. Я ничего не понимаю, уходите, забирайте, мне ничего не надо, тогда никакие. Есть. Зовсім неочікуваний. Я тебе сказал, и все. І ми на місці під автосалоном. Ну що, пішла за новим автомобілем? Ніфіга собі. Так, от таке в мене перше побачення. Вражаюче. Це тільки дос може бути походу, красивим. Відомо, такое... абонент. Та абонент дуже навіть відомий. Можливо, на всю країну. Алло. Алло, Кристиночка, привіт. Привіт, привіт, дорогой. Ну, ти вже їдеш в салон? Я, да, я вже на під'їзді, ну, буквально там чуть-чуть минут 10, може, осталось. І почнеться мрія будь-якої дівчини. Посмотрите машинку. Там, в общем, себе вибирай, яку тебе понравиться, хорошо? Да, я поняла. Ти на ціни вообще не смотри. І ти хорошо там присмотрись, по що тобі на ній їздить. Хто це такий щедрий? Депутат. Це він хоче подарувати мені сьогодні новеньке авто. Але є одне але. Смотри. Там виду не показывай, веди себя знаешь как. Как обычный покупатель. Хорошо, а если там ко мне консультант подойдет? Они тебя вообще волновать не должны. Консультанты, администраторы, их никто в серьезные дела не посвящает. Я тебе все организую там напрямую. Ще раз. Так, він дарить мені авто. Так, і зараз я його просто виберу. А права у тебя есть? І права у меня нет. Ну, быстренько все решим. Сделай, пожалуйста, чтобы еще весна побыстрее пришла. Решишь? Хорошо, организуем. Та хто б тоді знав, яка ціна за всі ті рішалки? Дурно, не включай! Я нічого не розумію, уходіть, забирайте, мені нічого не треба, тоді ніякі... Я тобі сказав, і все!
Пошла. Іду в салон з підслушками та прихованими камерами. Мене ведуть два оператори під виглядом звичайних перехожих. І що, я сьогодні звідси реально на новому авто? Не кисло. Мама дорога. Коротше, ефект справлений. Він знав, в який салон мене відправить. Йо-моє, це оно само? Головна ціль – розкачати мене емоційно, аби втратила голову. Вау. І я втратила. Ну, типу. І якраз він дзвонить. Чесно говоря, я в шокі. Ну, такі всі круті. Я розтерялась. А він просить дрібничку. Характеристики почитати? Збоку, правдоподібно. Чоловік піклується за вибор жінки, яка в цьому нічого не шарить. Ну, от мені от це от нравиться. Діаметр розворота 11,0. Я взагалі не розумію, що це. Насправді, зараз він занурює мене в гру. Ну, відчуй, машинка вже твоя. Зриває дах. А, ну все, дзеркало є, значить машина хороша. Незвісний абонент. Как быстро. Алло. Алло. Ну что, солнышко, выбрала машинка? Ну да, я вот, собственно, уже прям даже в ней сижу, не поверишь. И раптом. Только, солнышко, надо быстренько один момент уладить. Я за машину договорюсь. Тебе нужно, чтобы просто заплатить за номер. И нужно тебе это сделать, чтобы документики на тебя оформили. И нужно как можно скорее, потому что я сейчас денежкой не особо разберусь, у меня тут с интернетом проблемы. А нужно это быстренько сделать, потому что это конфискат. Конфіскат. Ось головна зачіпка афери. Типу, депутату шепнули про партію конфіската, який можна терміново викупити. А він зараз, як назло, в Греції. Але все вирішує по дзвінку. Тож, одну машинку дарує мені. З мене дрібнюлька. Тільки номер. Треба просто, щоб з твоєї карточки, щоб ти перевела деньги, 2,5 тисячі, щоб твоє ім'я там фіксувалось. Тому що на тебе будуть оформляти машину, розумієш? В порівнянні з ціною машини дійсно копійки, але ми таке вже проходили. Закрий глаза. Закрий глаза? Закрий глаза, да. Это себе. Ну, я думала, ти пошутила. Ні, абсолютно. Коли теж депутат мені подарував машину і теж срочняком взяв гроші на оформлення. Ти розумієш, такі діла не рішаються при свідчителях. Ти секунди, подожди. Жди, дожди. І бай-бай. Ми його не зловили. Не встигли ми догнати. Так я ж йому зняла 10 штук. Тому зараз цьому депутату наломаю малину. Я зараз, чесно говоря, свободних денег даже нету. І понимаешь, я должить сейчас не у кого, вот нам просто задержали зарплату, и мы все сейчас ходим пальцы сосем. Ну что, афера накрылась? Слушай, подожди, ладно, у меня там помощник, так. Он, может быть, до вылета ко мне успеет заплатить. Ведь сегодня подъедет юрист вечером, и все оформит. Вот это так поворот. Ко мне домой? Ну, чтоб ты не ездила, не напрягалась. Мы тебе просто вечером все доставим, привезем. Ты же дома сегодня? Я дома сегодня. Смотри, потому что надо решить все сегодня. Ну, это же конфискат. Опа, це якась інша схема. Нужен быть твой паспорт. Ага. И все, да. Понятно. Ты мне скинь свой адрес в Viber, хорошо? А, да, хорошо, конечно, скину. Все, давай, супер. Моя любовь, я тебя целую. Давай. Ну, давай, моя любовь, пока давай. Целую. Я в шоке. Обалдеть. Треба терміново шукати квартиру, адже схема не з'ясована. Это, случайно, не тот номер, который он мне хочет за мои же деньги купить? Подожди. Вы так куда? Вы там просто удачно встали. Блин, надо срочно искать квартиру, потому что он мне четко сказал к тебе домой. Ну, Саша, звони этому нашему риэлтору. Хорошо. Ищем квартиру. Есть адрес. Большая. Ага, все, супер, я напишу ему вайбер. Тобто афера відбудеться на квартирі. А почалося 2 тижні тому. На сайті знайомств мені написав загадковий Андрій. І що, і що? І вже на другий день призначив побачення. Нестандартне. Я зараз по ділам в Європі, але дуже хочу тебе побачити. Приглашаю в Париж на вікенд. Расходы все мои, романтика вся с меня. Ничего себе, на первое свидание в Париж. Да, как меня еще не приглашали. А, собственно, кто приглашает? Чувак же без фото. Так я так и спрошу. Извините, а кто приглашает?
Вот этот серый фончик без фото. Відповів миттєво. Не могу светиться на сайтах знакомств, я знаю в стране все. Ого! И журналисты меня там завалят вопросами? Прямо интересно. Але для достоверности натякнув. И вообще я самый здоровый, потому что реальный депутат. И депутат перешел у наступ. Забронирую на свою фамилию только бизнес-класс, билет туда и обратно. Хочу, чтобы ты летела ко мне с комфортом. Фига себе, мы уже билеты бронируем, что происходит? А зачем еще? А вам потом скинуть номер брони для оплаты? И відповідь вразила. Подождите, стоп. Я не могу провести операцию под моим именем, нас вычислят журналюги. Оплати, солнышко. Я в Париже все верну. Так, подождите, это солнышко должно заплатить? Тут чувак, депутат, чтобы ты понимала, предлагает мне заплатить за билеты 12 тысяч гривен. На минуточку, на минуточку. 12 тысяч гривен за билеты? Да. Ты должна заплатить уже. Уже я должна заплатить. Что ты повез в Париж? Вот, у меня такая же мысль. Но следующий вопрос. Я же бронь сделала на официальном сайте авиакомпании. То есть он не наживается на этом. Я не понимаю, это деньги идут авиакомпании. А наступное поведомление? Я тут пробил скидку, чтобы тебе не накладно было. У меня свой человек в аэропорту. Оплати ему на карту. Там 7 тысяч гривен со скидкой. Дмитренко Сергей. То есть я какому-то левому чуваку, вообще, левому чуваку на карту какому-то Дмитренко Сергею подарю 7 тысяч гривен в неизвестность. И главное, что я потом кому докажу? Что я кому-то проплатила, где мои билеты? Он скажет, ну идите, ищите своего Дмитренко Сергея. Короче, это тупой разводняк тупо на цену билета. Он прикинулся депутатом, с меня хочет сбить якобы билеты, потому что он меня ждет в Париже. А потом я плачу какому-то вообще неизвестному. Не, ну это вообще нагло поражает, конечно. Ну, понятно. Тут надо слать в... Подожди. В мандат я его сейчас пошлю. Что? Никуда сейчас. Подожди. Не слать его в мандат? Подожди. Вот это, мне кажется, что еще как может быть и не конец. Давай-ка мы, да, вот пусть он доведет. И тогда я говорю, что на работе, например, там задержали зарплату, у меня нет денег. Отлично. И после этого наш депутат пропав аж до ранку. Да, по сети вышел. Да. Да. А прикинь, так он таки готов мне билет купить. Он вышел из коматоза просто и решил купить билет. То есть она продолжается. Ты, блин, интуиция, капец. Просит скринного паспорта ему выслать про между прочим. А, так давай у нас этого Гуталина. Да, зато у нас этих паспортов нашлепанных. Давай вот это же недавно делали. Вот этот фотошопленный. Да. И я відсилаю липовий від фотошопленный паспорт. И... Понятно тебе? Он мне уже билет купил. По, блин, липовому паспорту. Копперфельд? Какой он депутат? Он Копперфельд. А рівно через півтори години депутат Андрій просто добив. Солнышко, это судьба. Нет от инфу, скинули 5 конфискатных машин даром, только оплата за оформление. Хочу тебе сделать этот подарок. Не напрягайся, недорогой. Машины конфискат мне вообще по блату достаются. Машина подарили? Мы же даже, блин, не виделись. А вдруг я прикинула? А депутат лише скинув адресу автосалону і свій телефон. І ось ми примчались з автосалону на квартиру. Прекрасно, замечательно. Щоб тут жива квартирка. Встановлюємо приховані камери та мікрофони. Останні приготування. Так, якщо що, в цю двері, тому що ми реально не розуміємо, що ожидати. Я взагалі не розумію, нафіга нам була в квартиру, звісно, їхати. Та ми готові і чекаємо на юриста-депутата. Я сьогодні під'їду юрист вечором і все оформить. Ти ж вдома сьогодні? Я, ну так, да, я вдома сьогодні. Так, ми ждемо. Ми тупо ждемо. Довго чекати не довелось. Депутат подзвонив. Так. Це він. І тут нежданчик. Тут таке діло. За машинку, яку ти вибрала, вона там. Там что-то какие-то неисправности. А, так она поломанная, да? Подожди, да, там ее долго ремонтировать. Через то, что я 2500 не порвала? За номер? Смотри, я выбрал самое лучшее. Тебе ее уже подогнали под дом. Под дом? Подогнали сюда по адресу? Выкинь окошко. Ага. Я иду. Да, я вот возле окна. Смотри, видишь там беленький Volkswagen? Тут возле бордового. Такая, да. Возле бордового и черного, между бордовым и черным такое беленькое. Да,
это она. І там реально стоїть така машина, яку він описує. Значить, він зараз точно поблизу? Чи вони реально пригнали нову машину? Я поздравляю, це твоя машинка. Это моя, это своя бронька. Как я? Оце так щастя. Машина в подарунок. І мозок відключці. Але і саме зараз з'являється нове але. Там є маленький нюансик. Для того, що машина там свої правила є. Там просто, щоб все чітко оформили, треба в конвертики денежку там передати зараз. Ну, зараз 8 тисяч. Не вийшло 2500 збити, так давай 8 тисяч? На що розрахунок? Я з людьми вже договорився. 8 тисяч конвертики даш чоловічку вже. І машина твоя, я, кстати, зараз номерочок скину. Номер машинки твої, да, зараз лови. А, що, номер машинки вже у мене є? Получила. А що-то на Viber, да, вже що-то відправив? На Viber, да, так, що відправила. Какой козирний номер? Нічого собі! Присилає номер реально козирний. То до чого ж все йде? А за що ці 8 тисяч гривень? За оформлення. Ну, из-за того, что машина немножко там, типа, паленая. Мне надо из-за того, что ее вернули на учет, правда, допустим, документики все. Мне просто некому сейчас передать, мне уже помощник уже улетел. Ага. Солнышко, давай, я ж тебе как себе доверяю, давай, уже машинка уже тебя ждет. И це его головний аргумент. Я подарунок бачила, и відмовитись вже нереально. Приедет юрист, ему передашь. А, это тот юрист, это я все... ему передам, который приедет, да? Да, все подпишите документики, да, то есть... и скажешь, что я поручитель. Да. Ага. Моя фамилия запутала. Що? Це фамілія реального депутата з Верховної Ради? Це що, він? Та, який депутат Андрій. Андрій, да, може фотки давно посмотрі. І я погоджуюсь дістати 8 тисяч гривень за 3 години. Адже моя машина вже у дворі. І він знає, що це найкращий аргумент. Нет, подождите, ну такого быть не может. Если это этот депутат, это, блин, мы сейчас наткнулись на такое, что просто пипец. Але ж и мы не профаны. Если пробили номер, мы пробили номер с сайта потерянных номеров. Потерянных номеров? Номеров, да. Класс, то есть фото из интернета. Короче, и номер липовый, и депутат. А юрист? Добрый день, Кристина. Здравствуйте, да. Здравствуйте. Проходите. Меня Константин зовут, я юрист. Выглядаю солидно. Дійсно на юриста схожий. Бумаги все готовы уже. Так, а что мне надо? Рассчитаться по деньгам же. Нужно 8 тысяч. Да, вас должны были предупредить. Да, я предупредил, вон в рюкзачке, да, есть 8 тысяч, естественно, я нашла. Фух. Да. И пропоную подписать паперы. Договор на право собственности. Забув назву договору? У юристів це від зубів. А на право собственности машини, да? Да, конечно. Отлично. Ой, так круто выглядит. Да. Такой бланк красивый. А можна глянуть, да? Тут все стандартно. І договір закрив. А ну, перевірю. А у вас же с собой печать? В смысле печать? Не понимаете, о чем я? Ну, по статье 334. Завис. І брешу, що за цією статтею без печатки договір не дійсний. А він піддапує. Ну так, да. Давайте заповнять. Ні, подождите, без печаті я не буду заповняти. Це липовий договір, да. І афера вже зрозуміла. Отримуєш липовий договір, віддаєш 8 тисяч і адіос. Але... Я не зрозумів, вас щось не устраює. Давайте вже закінчимо швидше. Стоп, а чого він не йде? Я ж грошей не дам. Ім'я вашого поручителя. Ну, Андрій... Депутат. Депутат, тот, который сбежал из страны? Я не пойму. Депутат Андрій... Тот, который сбежал из страны, так? Я не знаю, почему сбежал из страны. Нет, подождите, подождите. Опа, что відбувається? Потому что он в розыске находится сейчас, девушка. В каком розыске он находится? Депутат Андрей находится сейчас в розыске. У него все ворованное, ты понимаешь? Что у него все ворованное, все эти машины не ворованы. И до чего это все? Подождите! Не включай, я ничего не понимаю, уходите, забирайте, мне ничего не надо, тогда никаких... Меня, уважаемого человека, хочешь подставить? Что происходит? Тебя на 10 лет посадят. Да за что? За то, что ты пособница.
І він пропонує відкупитись, щоб він мене не здав. Я не розумію, що... Все, що є, драгоцінності, планшети, телефони. Ясно, це їхній план Б. Для тих дівчат, з ким договір не прокатить. Та два тижні вони жертву обробляли і час втрачали. Тож без навару не підуть. Це так, я просто теж, я ні при чому, пойміть. Давайте визивати тоді поліцію. Я тобі сказав, тащи все! Алло, юристы или не юрист? Юрист-аферист, о! Это программа «Аферисты в сетях» на новом канале. Тебя снимали скрытые камеры. Все твои вот эти вот мансы-шмансы, прибамансы. Але юристу відповідь тільки хеков. Здесь что у него? Здесь какая-то фигня, которую я могу распечатать из интернета миллион тысяч раз. Понятно, короче, все легенда. Але легенда багато ходовочка. Перша ціль – розкрутка на білети. Не прокатило. Друга ціль – на номер тачки. Не прокатило. Третя ціль – за реєстрацію конфіскатного авто. Не прокатило. Але план Б у них таки був. І головне, знаєш, що прикол? Мені понравився повод із розряду «Ні, дорогая, це ж не мені треба, тебе посадять, поэтому давай тащи, откупись і живи себе спокійно». Охрененно! Але як же машина у дворі? Ми подзвонили в той автосалон. Алло, здравствуйте. А скажите, пожалуйста, а у вас в салоні є машинки уцінені, ну, как бы конфіскат, то есть, которые со скидочкой идут? У нас в салоні тільки чисті машини. У нас не конфіскат. То есть, не продают? То есть, вы не продаете машины конфіскат, которые как бы у вас там очищаются, возможно, и просто идут там в полцены или... Нет, девушка, я уже сколько работаю в салоні, у нас никогда такого не было. Нифига не знаю. Нифига не знаю салон, и непонятно, что это за машина. Подождите. Саша, а что ты мне там сказал? Ты подслушку мне что-то начал говорить про эту машину, которая стоит во дворе. Про билеты машины жильца, он здесь живет. А, серьезно? Чувак просто запарковался, он тут живет, ему нормально. Прикольно, подождите, а как они могли узнать, что будет стоять во дворе белая машина? Юрист! Посмотрел. Юрист посмотрел, передал этому чуваку, и юрист же здесь физически где-то находился. Позвонил и сказал, тра-ля-ля, та-та-та, возле такого-то подъезда, где она живет, стоит белая тачка. Офигеть! Афера из вот так. Пришли, посмотрели во дворе, где что? О, нормальная тачка, покатит все. Дарю! От часто говорю і ще раз повторю, ніколи не підписуйте жодних паперів, поки уважно не прочитаєте. А то потім може так влетіти і не помітити. Але з моїм фокусом не влетиш. Тож, як мені вдалося вгадати, в якій руці монетка? В цій! Як? Насправді, цей фокус дозволяє завжди вгадати будь-який предмет в руці. Тому що, коли ти попросила підняти руку вгору, я просто тягнула час. Чого? Того! Я там тобі розписувала, уяви монетку, яка вона симпатична, приємна, прохолодна, не знаю, якого номіналу. Але за цей час кров просто зливається вниз і рука бліднішає. Тоді ця рука залишається, ну, природнього кольору. І коли ти так кладеш, оця біленька, значить, отут монетка. А тут, ну, то, що ти мені показував за кадром. Ми це виріжемо, так?